Рада вітати вас ще раз, дорогі наші телеглядачі. Це програма «Вечірній Чернігів», я і ведуча Діна Вонг. У заключній частині нашого ефіру ми будемо говорити про проєкт, який називається «Простір DIY», який реалізується в нашому місті за підтримки Українського культурного фонду. Детальніше про цю ініціативу нам розкаже пан Сергій Безбородько, керівник громадської організації «Екомісто». Вітаю вас, пане Сергію. Добрий вечір. А також пані Анна Кудіяки, учасниця цього проєкту, а також архітекторка. Вітаю вас, пані Анна. Добрий вечір. А я нагадую вам, дорогі наші телеглядачі, що ви можете зайти зараз на Facebook-сторінку телеканалу «Новий Чернігів» та долучитися до нашого ефіру. Зокрема, шукайте пост із трансляцією, пишіть там коментарі, ставте запитання до наших гостей і не забувайте реагувати на наш ефір, тому що нас дуже цікавить ваша думка. Пане Сергію, перш за все, розкажіть, будь ласка, що це за ініціатива, яка її мета? По-перше, хотів би трошки поправити назву, тому що ми самі в команді називаємо цей проект «Простір дій», і DIY, і «дій» – це така гра слів. Від англійської вона означає «do it yourself», «зроби сам», а українською – це слово «дія», яка також спонукає до якихось спільних активностей. І ось цей проект ми реалізовуємо в партнерстві з Національним університетом «Чернігівська політехніка» і на території політехніки. Ми працюємо з корпусом за адресою вулиця Білова, 4, який наразі не використовується для навчання, але при цьому має великий потенціал для активації. Ось за нашими такими ось вимірами це близько 2 гектарів землі у мікрорайоні, який дуже потребує уваги, тому що наразі в цьому мікрорайоні відсутні публічні простори облаштовані, і наша територія кампусу, вона буде так ось, по-перше, використовуватися як місце для експериментів, навчання і практики студентів напрямків архітектура, містобудування і дизайн. А по-друге, вона буде слугувати таким публічним простором для наших сусідів, місцевих мешканців. І ось зараз на екрані це 3D-сканування території, які ми вже зробили за допомогою дрона. Ось у нас наразі відбувається перший етап проекту – це школа. Нашими учасниками є така змішана група зі студентів політехніки і місцевих активістів, активісток, які вже мають певний досвід. І під час першого етапу ми обмінювалися, по-перше, такими своїм досвідом, думками і дивилися вебінари від спікерів з усіх майже міст України. З нами на зв'язку були Львів, Одеса, Житомир, Київ. Ми вивчаємо досвід інших активістів, інших низових ініціатив. І концепція основна нашого простору буде така, що він буде максимально екологічний, максимально буде він такий ось функціональний і доступний для різних груп населення, а також він буде зроблений з підручних матеріалів, по-перше, з наявних, які в нас вже є, а по-друге, з повторно використаних деревини, металу тощо. І ми це зробимо самі під час воркшопів, які будуть в серпні. Ну, тобто, проєкт ще буде продовжуватися у серпні. Я, власне, чому сказала DIY, тому що ваша назва проєкту, вона так і написана. Тобто, простір, і потім англійськими літерами DIY, тим паче, що робити своїми руками, тому я так і подумала, так і назвала. Але, в принципі, правильно говорити простір дій, так? Ми називаємо простір дій, щоб було більш зрозуміло для широкої публіки, але, звичайно, що в оригіналі так і є абревіатура DIY англійська. Пані Анно, розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили долучитися до цього проєкту? Яка була ваша мотивація? Оскільки я не корінна чернігівчанка, я переїхала сюди 3 роки тому, і я ще не дуже влилася в цю архітектурно-урбаністичне середовище. Мені було дуже цікаво більш глибше зрозуміти Чернігів, познайомитися з молоддю активною і щось зробити самій в цьому місті. І от які ваші перші враження? Власне, наскільки я розумію, цей проєкт стартував з понеділка, зараз вже четвер. Перші враження ваші? Надзвичайно насичено в плані інформації, оскільки в нас поки триває школа, і надзвичайно ініціативна молодь, яка хоче щось робити. І дуже класно, що вони мають таку можливість навчитися, оскільки те, чому ми навчаємось, відрізняється від програми, яка зазвичай йде в університетах, і це така нестандартна освіта в них виходить, і це надзвичайно мене захоплює. А от у вас є комунікація між учасниками цього проєкту? Тобто пан Сергій сказав, що там є певна частина саме студентів, а ви вже як практикуючий архітектор. Що у вас запитують ваші колеги по проєкту? Вони, напевно, зараз більше запитують, де можна їм отримати самоосвіту, бо вони розуміють, що лише покладатися на освіту університетську, це, ну, ти далеко не поїдеш. І вони питають, які практичні навички треба мати.
І більше, напевно, просто ми поки знайомимось, бо насправді не так багато днів пройшло, і поки так триває наше знайомство. Пане Сергію, цей проєкт реалізується за підтримки Українського культурного фонду. Розкажіть, будь ласка, у якому лоті була ця ініціатива? Наша ініціатива, вона підійшла за критеріями відбору, і ми писали заявку за лотом «Урбаністика і публічні простори». Тобто це лот «Інноваційний культурний продукт». Ось, і ми детально, по-перше, вивчали вимоги фонду, дуже ретельно підійшли до написання заявки, отримали дуже гарні відгуки, і ми в рейтингу були на високому місці, вже пройшли процедуру переговорну і вже отримали перший транш гранту, який зараз безпосередньо ми ось витрачаємо на школу, на навчання, а далі після цього буде дослідження. Ось на всіх етапах залучені експерти, спікери. Також до нас приїдуть наші партнери з науково-мистецької платформи «Острів» з міста Київ і будуть як куратори допомагати нам провести дослідження, як просторове, так і соціологічне. І потім за результатами дослідження ми будемо територію кампусу, по-перше, ми поділимо на такі певні функціональні зони і будемо думати, як можна їх активувати, які самі можуть бути сценарії в різних зонах, як ми можемо, по-перше, дати більше можливостей природі в цьому місці, тому що це одна з наших цінностей і це одна з таких ось фокусів проєкту, що ми на території кампусу хочемо показати такі практичні і дієві приклади орієнтації міст до сучасних вимог, природоорієнтовні рішення. І також будуть створені декілька арт-об'єктів на території кампусу і певні функціональні зони, як я сказав вже раніше, під час воркшопів в серпні. Тобто ми будемо ще працювати як зі зварювальним апаратом, так і з електроінструментом. Для декого, можливо, це буде вперше, для декого це буде така ось певна ще практика додаткова. Ну і я бачу від учасників багато вже запиту саме на практичні ось такі ось напрямки. Але як ми побудували компоненти школи, і так і наголошують наші експерти, що дослідження має бути перш за все. Перед тим, як щось робити, треба три рази подумати, тому що ми хочемо, по-перше, раціонально ставитися до наших наявних витратних матеріалів, а по-друге, з повагою ставитися до історії цього місця і до запитів саме від місцевих мешканців, тому що наразі для навчання корпус і кампус не використовується, але багато місцевих мешканців вже там присутні, вони вже вважають це своєю територією, і ми хочемо їм допомогти і покращити там їх умови для досугу там чи якогось там ще активностей. Та я думаю, в нашому випадку це буде три рази подумати, 10 разів поговорити з місцевими, якби потім їм розказати, щоб не було ніякого супротиву. Бо дуже часто буває, що люди думають, що ми приходимо і хочемо їм насадити якусь свою візію, а ми ж насправді це робимо для них. Якщо від них не буде погодження з цим простором, вони його просто перестануть використовувати або буде вандалізм відносно цього простору. І треба максимально цього уникнути. Вандалізм – це така справа, що він зазвичай відбувається у найнеочікуваніших місцях, і це зазвичай люди, які не зовсім адекватно себе поводять, але тим не менш. От, пані Анно, ми ще до ефіру з вами поговорили про те, що ви також наполягали на тому, що сказав пан Сергій, перш за все потрібно провести дослідження ретельне. Але врешті я хотіла запитати, чи є у вас перші якісь ідеї от під час вашого участі у проєкті? Можливо, щось вас надихнуло і щось би ви вже хотіли запропонувати, якийсь сценарій для розвитку цього простору? Насправді, оскільки це місце є закинутим, і там, мені здається, що природа бере своє. Мене це дуже надихає, там, коли є старі фундаменти від знесених будівель, і там дерева крізь них проростають. Мені здається, це можна показати людям, як можна зробити такий урбаністичний парк. І що це може бути такою гарною альтернативою і для Чернігова, і для інших міст України. І зробити його максимально комфортним, наповнити його різними функціями, щоб там був запит, щоб це не було просто огороджена територія, там до нічого не відбувається і ростуть собі красиві дерева, а зробити це все-таки місцем і для рослин, і для людей, спробувати це поєднати. Пані Анно, ви казали, що до цього ви ще мешкали у Вінниці. Так. А скажіть, будь ласка, як у Вінниці ставляться до подібних ініціатив, до подібного такого планування міста, і от якщо порівняти з Черніговом, наприклад?
Насправді я мешкала у Вінниці до навчання в університеті, це було близько 10 років тому, і після цього я не жила у Вінниці, я жила у Києві. Але я знаю, що одні з наших спікерів був, вони приймали участь у конкурсі, у Вінниці проводили конкурс, по-моєму, «Альтманскавер» називався, і вони, наскільки я розумію, виграли цей конкурс, і в них надзвичайно цікава ідея, вони там пропонують підняти річку, яка є в колекторі, і зробити теж такий парк посеред невеликого скверу. І я думаю, оскільки це пропозиція виграла, то в Вінниці якби намагаються, я не скажу, що слідувати трендовим ідеям, але пробувати обирати якийсь інший шлях, аніж просто газони, петунії і... Топіарні форми, так, про які ми також говорили. Ну і сам факт того, що у Вінниці був конкурс щодо концепції розвитку публічних просторів, це також приклад для нас. Дуже часто ми маємо якусь певну передпроектну пропозицію і нам пропонують внести зміни. Хоча ми не маємо змоги, по-перше, скласти якесь технічне завдання для архітекторів, а по-друге, ми не маємо шансу обрати серед можливих варіантів. І оцей конкурси, публічність, етапи конкурсів – це дуже важливо. І як нам розповідали наші ментори, після конкурсу ще був етап експертного відбору. Пройшли дві команди і з двома командами вже проробляли дійсно вже не тільки ескізні пропозиції, а вже такі ось більш детальовані плани. І ось ця історія з звільненням річки, вона також дуже тісно накладається на один з наших вебінарів під час проєкту. Його тематика була «Сталі ландшафти» або «Як допомогти природі в місті». Тобто, що можемо ми зробити для того, щоб природа відновлювалася, для того, щоб поверталися комахи в місто, птахи і так далі, і щоб місто було більш стійким і екологічним. Пане Сергію, я ще пропоную поговорити про те, хто учасники. Тобто, якщо я не помиляюся, 40 учасників беруть участь у цьому проєкті? 40 заявок було, але було відібрано 20 учасників, учасниць. У нас група змішана, 50% – це студенти, студентки політехніки, тобто це перший, другий курс навчання за спеціальностями ландшафтний дизайн, архітектура, містобудування, дизайн, а також 10 інших учасників. Учасниць – це вже більш досвідчені митці, архітектори, дизайнери. Ось, і у нас змішана така ось форма навчання. Більшість учасників присутня з нами безпосередньо на території кампусу. Ось ви бачите, наприклад, наші такі прогулянки перші. А ті, хто не мають змоги долучитися наживо, вони в онлайні також з нами дивляться вебінари. І так само вебінари ми всі записуємо, і ми їх публічно також викладемо для того, щоб якомога більше людей, по-перше, про ці цінності дізналися, і щоб якомога більше людей розуміли, які саме аспекти, які саме фокуси ми будемо брати вже під час проєктування, ну, виходячи з нашого досвіду нового такого. А от, до речі, за яким принципом ви відбирали учасників? У нас було такі ось аплікаційні форми учасники заповнювали, і ми читали їх анкети. Перш за все, нас цікавила саме їх мотивація. Вже на другому місці був досвід. І, ну і третє, це також ми просили і завжди тепер просимо, що додати посилання на сторінки особисті в соціальних мережах, тому що також нам було цікаво, як саме позиціонують себе учасники, як вони ведуть свої сторінки, наскільки вони толерантні, наскільки вони взагалі відповідають нашим цінностям. І ось хочу сказати, що ми відбирали як учасників з досвідом, так і просто, коли хтось писав, що я дуже люблю робити щось своїми руками, я дуже люблю такий ось напрямок «Зроби сам», і це повністю відповідає моїм цінностям. Ми також таких учасників брали, тому що окрім дослідження, окрім проєктування, у нас ще певний час ми проведемо безпосередньо за роботою. Тобто ми будемо самі зводити певні такі ось інфраструктурні об'єкти з деревини, з металу, і нам допоможуть саме ті, хто любить щось робити, і також ми на них дуже розраховуємо в проєкті. І, до речі, це територія, там, де зараз знаходиться станція сортування сміття. Зараз, коли завершиться слайд-шоу, я пропоную вивести на екрани, власне, вигляд цієї станції зараз, для того, щоб наші телеглядачі розуміли, про що йдеться. Я вам нагадую про те, що зараз якраз ми обговорюємо, як можна облаштувати цей простір. Тож, якщо у вас є якісь ідеї, я думаю, що нашим гостям буде цікаво їх почути. Заходьте на сторінку «Новий Чернігів», шукайте посттрансляцію і пишіть, що ви хотіли бачити на цьому місці. Пані Анно, от пройшли якісь воркшопи, так, з вами працювали спікери. Є якісь ключові ідеї, які для вас виявилися такими принципово новими та принципово цікавими?
А насправді в нас ще не було воркшопів, в нас поки тільки ми слухаємо вебінари. Так, теоретично. І, оскільки ми ще не провели ґрунтовного дослідження, ми ще дуже мало спілкувалися з людьми, які живуть навколо самої політехнікою, яке в неї бачення, ну, прямо зараз, і саме ми, як студенти, і під час школи, то поки таких чітких ідей ніхто не озвучував. Але я впевнена, що в кожного в голові сидять вже таких пару цікавих ідей. Ну, я мала на увазі, от з тих теоретичних вебінарів, так, що ви зараз прослуховуєте, було щось для вас таке принципово нове? Тому що ви ж архітектор з досвідом, ви не студентка. Насправді, принципово нового для мене не було, але для мене було надихаюче, що всі наші спікери – це практикуючі архітектори, екологи, і вони всі діляться своїм досвідом. Вони не розказують теоретичну частину, не лише теоретичну частину, а вони ще показують. І це насправді дуже надихає і мотивує, і є куди рости, коли ти бачиш такий рівень високий. Пане Сергію, от якщо говорити про те, що будуть робити учасники своїми руками, вже є якісь думки щодо цього? Тобто буде використовуватися це точно вторинна сировина, а також певні речі, які можна переробити. Одна з тем наших вебінарів була апсайклінг, але не тільки в сенсі мистецтва і не тільки в сенсі виготовлення якихось там речей нових і переосмислення сенсів, так і от бачите зараз, зокрема на екрані, у нас дуже багато залізобетонних конструкцій на території, які, ну, повсякденні ми називаємо сміттям будівельним, але є досвід вже, як навіть таке ось будівельне сміття можна використати, надати йому нових сенсів. Ми навіть один з днів ми просто облікували все, що у нас на території валяється, стоїть, десь підперте, десь там закинуте. Це і бетонні плити перекриття, і якісь бетонні стовпчики, бетонні ці ось опори. І ми зробимо з них 3D-моделі і спробуємо їх якось переосмислити. Можливо, вони будуть стати вертикально, можливо, горизонтально, можливо, ми їх перемістимо в інше місце для того, щоб вони якусь функціонально ще виконували мету, не тільки як рештки будівництва, а ще як якась певна зона. Також у нас був вчора день присвячений саме екології, екології простору, екології в сенсах ландшафту і адаптації просторів до змін клімату, і ми отримали багато інструментів, як вертикальне озеленення, там дощові садки, зелені дахи, збір і використання дощової води, потім міські луки, міські ферми, різнотрав'я. Ми хочемо зробити на території, поки що не знаємо, де саме, а такі маленькі демонстраційні функціональні зони, де могли б містяни так само почитати певну там інфографіку, якусь таку історію і дізнатися, чому важливо робити саме так, тому що зараз у нас перехопила весь інфопростір комунальні служби, і інколи важко серед новин побачити дійсно якісь актуальні теми. А ми своїм прикладом хочемо показати, навіщо, ну, чому не варто косити все підряд, чому варто використовувати ресурс такий, як дощова вода, чому варто зменшувати площу асфальтовану, чому варто збільшувати площу озеленювання. Один з наших перших таких досліджень – це була така ось просто такі польові виміри за допомогою пірометра. Ми замірювали температуру в різних куточках нашого кампусу, і подекуди температура асфальта досягає 59 градусів, і це просто повністю не відповідає концепції просторів для людей. Жодна людина не буде в такому місці знаходитися, тому наша задача також подумати, як ми можемо цей простір адаптувати до вимог сучасних, де ми можемо додати вертикального озеленення, де можемо посадити додаткове дерево, яке в перспективі виросте і додасть тіні. Зараз, як пам'ятаєте, на екранах дуже велика площа просто заасфальтована. Раніше з історії вона використовувалася для якихось там подій, для урочистостей, для влаштувань. Але зараз це просто асфальтована поверхня, яка не використовується. Ми хочемо її переосмислити, зменшити її площу, додати якесь контейнерне озеленення або взагалі видобути в асфальті такі ось отвори і там дерева посадити. І це ще залежить від того, наскільки керівництво університету дозволить нам втілювати такі наші амбітні пропозиції. Тож ще такий буде певний етап – це з ними консультації, погоджень, наскільки вони готові дати нам зелене світло в усіх наших таких ось починаннях.
Паняно, от пан Сергій вже починав говорити про те, що, власне, будуть перероблюватися певні речі, які ми звикли сприймати як будівельне сміття. У вашій практиці вам доводилося давати друге життя подібним предметам? Саме особисто в моїй практиці ні, але наші спікери, там одні з архітекторів, вони показували свій кейс в Житомирі, коли під час фестивалю в них були залізобетонні плити, на які ми всі звикли, і вони їх поставили як... Це не була сцена, це були місця для сидіння, вони їх обладнали дерев'яними шинокладками і так використовували ось цей простір. А от ви, в принципі, після цього проєкту хотіли б використовувати таке у вашій практиці? Так, оскільки я думаю, що зараз, після того, як був локдаун і всякі ось такі речі, пішло здорожчання матеріалів, вони деякі поздорожчали в 2-3 рази. І ти розумієш, що насправді, що ось ці ось залізобетонні речі перестають бути сміттям, вони стають бути ресурсом. І оскільки це не використовується для будівель, а на вулиці буде використовуватись, і вони не є небезпечними в плані того, що вони якби не несуть особливо якихось конструкцій, і вони спокійно можуть використовуватися в такому просторі. Паняно, я ще пропоную розказати вам, як, власне, проходить ваш день на цьому проєкті. І знову ж таки, виведіть, будь ласка, світлини. Тобто на світлинах можна побачити, що ви і спілкуєтеся між собою, і щось представляєте, і слухаєте вебінари, і ходите десь. От у котрій починаєте, у котрій завершуєте, і що, власне, відбувається впродовж вашого дня? Ми починаємо о 10 ранку. В нас іде година рефлексії стосовно минулого дня і якась установка на цей день. Ми обговорюємо якісь дослідження, які ми зазвичай проводимо ввечері, якби і на наступний ранок ми їх обговоримо, ділимось. І бо кожен учасник проводить якусь свою окрему ланку досліджень, бо ти сам не можеш все охопити. І потім зранку ми ось це все ділимось, спілкуємось, робимо якісь висновки, і всі ж одразу хочуть, у всіх виникають всякі ідеї, ми все рівно ділимося цими ідеями. Хтось там розказує, о, можна це зробити, а потім хтось додає, і щось в головах у кожного виникає. Потім в нас іде перший вебінар, він триває з 11 до години, і нам спочатку розказує спікер, потім ми з ним спілкуємося, задаємо питання, він може нам задавати якісь питання стосовно нашого простору. Потім в нас перерва на обід, потім знову другий вебінар, і він закінчується о 4:00, і потім годину ми або продовжуємо робити якісь дослідження, або можемо знову спілкуватися, і зазвичай нам кожен спікер дає якесь завдання. Типу, дослідити то, поспілкуватися з тими людьми, уявити, що б вам хотілося мати в цьому просторі. І ось так ми о 5:00 закінчуємо, тобто з 10:00 до 17:00 години. А як ви розподіляєте обов'язки у групі? Тобто у вас 20 людей, 20 амбітних людей, які вже хочуть діяти. Як ви розподіляєте зобов'язання? По принципу, у нас, наприклад, було завдання дослідження території. Сергій задає, наприклад, хто піде міряти температуру. Ті люди, яким це імпонує, піднімають руку і кажуть, ми підемо міряти. Потім хто піде, не знаю, там обліковувати конструкції, які є невикористовані, ті люди роблять. І зазвичай все це дуже ніхто не сперечається. Якось насправді все розходиться, кому треба, і всім вистачає всього. А за який сектор відповідаєте особисто ви дослідження? Коли в нас відбувалося дослідження, я досліджувала саме дерева наявні і рослинність. Мені ця тема дуже імпонує, я не настільки поки в ній кваліфікована, але от мені саме зацікавив цей проект ще цим, що в нас якби надзвичайно велика ландшафтна зона і можна реалізувати якісь ідеї, дізнатися, поділитися, обсудити з архітекторами. У нас є один з консультантів, це ландшафтний архітектор, якби, і можна так навчатися. Клас. Пане Сергію, ще хотілося б дізнатися про серпень. Ви вже почали говорити, що будуть воркшопи. Що саме за воркшопи, як довго триватиме це навчання і хто, власне, буде спікерами? Власне, воркшопи будуть в другій половині серпня. У нас будуть воркшопи архітектурні. Ось спершу буде така невеличка архітектурна резиденція, і ми будемо виготовляти такі прототипи, малювати скетчі, обговорювати доцільність і взагалі
ефективність певних конструкцій, а потім, коли ми вже зрозуміємо і весь свій наявний ресурс, ми хочемо, ми вже облікували певні конструкції, але також ми будемо використовувати бетонні горщики, дерев'яні конструкції, і воркшопи будуть архітектурні в плані створення якихось об'єктів, так і ще воркшопи будуть мистецькі. Ми створимо декілька або муралів, або графіці, або ленд-арт об'єктів. Також ми будемо використовувати вторинну сировину і те, що ми зазвичай називаємо сміттям, тому що сортувальна станція, яка зараз на території кампусу знаходиться, це така перша важлива точка тяжіння, і яка дуже змінила кількість і можливо, якість відвідувачів саме цієї території, тому що зараз станція працює в суботу та неділю, і її відвідують сотні містян в ці дні, і за інших випадків вони б там в жодному разі не були. Тому ми розуміємо, що у нас вже змінилася в певному сенсі така ось аудиторія на цій території, і ми її також враховуємо, і ми хочемо також створити якісь ще зони, там би де люди, які приносять вторинну сировину, тобто це якісь люди, там екоактивісти, молоді сім'ї, молоді батьки, де б вони могли змогу, по-перше, дітей залишити своїх без догляду, і щоб для дітей була якась зона, а по-друге, щоб вони могли ще проводити час і під час неформального спілкування після того, як здали вторинну сировину, після того, як вже там ми повністю там їх умовно обслужили на станції, і тому ми також їх серед стейкхолдерів виділяємо окремо, як таку групу людей, яка дуже зацікавлена у цьому просторі. Ось, приблизно так. І якщо я правильно зрозуміла вашу відповідь, то десь вже восени ми можемо побачити якісь певні об'єкти, які можуть з'явитися на цьому просторі. Так, взагалі календарний план проєкту такий, що ми маємо до жовтня вже проєкт завершити, тому восени точно будуть об'єкти. І також на кінець вересня тире початок жовтня у нас запланований дводенний фестиваль. І фестиваль буде мати таких декілька основних цілей. По-перше, це презентувати проєкт, його результати. А по-друге, особисто для нас важливі більше ще й поспостерігати, а як люди використовують ці об'єкти, за які зробити висновки, для того, щоб потім або покращити щось, або від чогось відмовитися, або щось поміняти місцями. Ну і взагалі ось сама така концепція тактичного урбанізму, вона і під собою і доводить такі ось етапи проєкту, деякі ітерації. І в чому перспективний такий напрямок, і в чому його взагалі основна відмінність від таких великих муніципальних проєктів – те, що ми можемо тестувати наші якісь ідеї, тестувати думки, вносити в них корективи і тільки потім вже робити якісь капітальні конструкції, капітальні перебудови. А наші конструкції, вони будуть деякі тимчасовими, деякі будуть просто ситуаційними. І для нас головніше – це дивитися, спостерігати і робити висновки. Будемо, власне, слідкувати за тим, як це все буде впроваджуватися. Пані Анно, на останок нашої розмови хотілося б почути, от наскільки корисним вам здається цей проєкт «Простір дій»? Мені здається, він надзвичайно корисним, оскільки через те, що не тільки архітектори беруть в ньому участь, всі люди можуть зрозуміти, що ти можеш сам прийти і долучитися до якоїсь ініціативи і зробити, і покращити тут і зараз, і сам, і своїми руками. І я думаю, це надзвичайний прецедент насправді для кожного українського міста, якщо подібне відбувається в ньому. І я лише сподіваюся, я впевнена, що насправді в нас вийде дуже гарно залучити громаду і пояснити їй, що ми не насаджуємо їй якусь свою точку зору, що ми робимо, як ми хочемо, а що ми робимо для них, і ми максимально враховуємо їхні побажання, оскільки вони будуть користатися цим простором. І от на початку нашої розмови ви сказали про те, що ви ще хочете вписатися у цей певний дискурс обговорення містобудування. Як ви вважаєте, завдяки цьому проєкту вам це вдасться? Я сподіваюся. Я не берусь нічого стверджувати, бо не зрозуміло ще до кінця, як вплине цей проєкт на людей, які живуть навколо, бо інколи ти плануєш зробити найкраще, а виходить не так.
бо нам розказували наші спікери їхній досвід, що дехто протестує. Інколи буває, що комунальники зносять їхні насадження або їхні конструкції. І інколи буває, що інші люди, які зацікавлені в цьому просторі або взагалі в якомусь розвитку міста, маніпулюють якимись смислами, які ми вкладаємо, і зовсім по-іншому висвітлюють все. Бо тут же насправді це не стільки про архітектуру, як про життя і про якісь ідеї, цілі. І архітектура – це тільки вираження. І ось щодо того, що ви щойно сказали, ви вже планували про те, як буде відбуватися комунікація з людьми, які перебувають поблизу цього простору або якось якимось чином його стосуються. Тобто це буде здебільшого комунікація в онлайні або буде якесь безпосереднє опитування? Я думаю, насправді онлайн з людьми, які живуть навколо, не це погана стратегія. Є насправді методологія, там спочатку проводиться опитування, потім на якихось дошках ми можемо розказувати наші, навіть не то, що візії, не проект цілі, а просто наші цілі, наші якісь бачення, наші смисли, як ми їх репрезентуємо, і отримувати відгук від людей. Потім обговорювати з ними вже на плані, коли в нас будуть якісь візуальні проекти, обговорювати і знову обговорювати, обговорювати. І потім ще дуже важливо залучати їх до активностей. От плануємо зробити фестиваль, дуже важливо, щоб вони прийшли. Не щоб вони якби стояли і дивилися, ой, хто ці люди, що прийшли до нас, а якби залучати їх. Дякую, пані Анно. Пане Сергію, також дякую. Нагадаю, що щойно ми спілкувалися про новий проєкт, який називається «Простір дій», який реалізується за підтримки Українського культурного фонду. Як сказали наші гості, варто слідкувати за анонсами громадської організації «Екоміста», тому що, я розумію, саме там будуть повідомлення про те, коли, власне, відбудеться цей фестиваль і коли, власне, почнуться реалізовуватися перші ідеї, перші ініціативи, перші арт-об'єкти. Це буде восени, так? На цьому цей ефір завершуємо. Ми дякуємо вам за перегляд і бажаємо вам приємного вечора. Тож бережіть себе і на все добре.